Вітаю вас на каналі «Мамина Світлиця». Канал, де спокійно і затишно, де вас завжди чекають і вам раді. Сьогодні в нас меню м'ясо по-французьки. Це фактично відбивна під сирною скоринкою з овочами. У мене є свина полядвиця. Я мушу поділитися, чуть-чуть дати м'яска своєму домашньому улюбленцю. Отже, м'яско ми нарізаємо поперек волокон якомога тонше, але так, щоб м'яско не прорвалося. Можна відбивати також через поліетилен. Отакі в мене вийшли відбивні. У мене було 0,5 кг м'яска, в мене вийшло 8 таких відбивних. Ще нам буде потрібно морквочка, цибулька, в мене ще помідорчики, олійка, сіль, перець. Ну і, звичайно, сир. У мене виявилося сиру небагато, тому я ще взяла один плавлений сирочок. Цибульку ми подрібнюємо, ставимо пательню на вогонь, на газ, розігріваємо олійку і кладемо нашу цибульку, смажимо до золотистості. Моркву подрібнюємо на грубі терці, помідори нарізаємо кружечками. Коли цибулька ось така золотиста, додаємо моркву. Олійки більше не доливаємо. Олійки використовуємо 3 столові ложки для підсмажування. Ну, якщо буде вже необхідно, то, звичайно, ще додайте олійки. Перемішуємо і смажимо все до півготовності моркви. Я ще варю картопляне пюре. Лист свій, де я буду запікати, застеляю фольгою, щоб м'ясо і краще запікається. І лист не так вимазується, легше потім його мити. Я викладаю наше м'яско, все, на промазаний олійкою лист. І на м'яско наливаю потрошки майонеза і розмазую кісточкою. Дуже зручно. І майонезу йде менше, от, і воно гарно все промазується. Так кожен кусочок я промазую, щоб не було порожніх місць. Після цього підсолюю кожен шматочок нашого м'яса, підперчую і також посипаю сванською сіллю. І промазую кісточкою, щоб суміш вся наша розмістилася рівновірно по всьому м'яску. Цибулька з морквою також вже протушкувалася. Тому викладаю приблизно по одній столовій ложці суміші на кожен шматочок відбивної. І розміщую її рівномірно. Також трошки підсолюю і підперчую. Сир тру на терці і готую ще одну суміш з майонезу 100 грам і столова ложка пасти томатної. Все розмішую, готую таку масу для промазувань. Отак вона виглядає. Також приблизно по півстолової ложки розміщую на кожен шматочок і промазую кісточкою, щоб рівномірно розподілити по всій площині нашої відбивної. Після цього розкладаю помідорчики ще на кожен шматочок. У мене їх було небагато. Де вистачило, там вистачило. Це не є необхідним, але мені так гарніше здалося. От знов даю кусочок сира. Така є попрошайка в нас. І викладаю сир рівномірно по всіх відбивних. В крайній мірі так стараюся викладати. Сира можна дати більше. І наливаю тоді ще на деко приблизно 100 грам води. Ставлю в духовку випікатися на 180 градусів температуру на 35-40 хвилин, поки воно не посмажиться м'яско, от до такої золотистої кірочки зверху. І смакуємо з картопляним пюре і салатом.